З 19 грудня творчий колектив Палацу культури Криворізького залізорудного комбінату проводить новорічні заходи для працівників підприємства та їхніх дітей. Виступи під час святкових конференцій у підрозділах підприємства, дискотеки, вечори та дитячі ранки по два щодня. Артисти не скаржаться, навпаки, і їм подобається дарувати гарний настрій людям. Роботи в нас багато, інтересної, і ми завжди раді, що в нас є багато глядачів. Ми надіємося, що наші заходи, які ми підготували, сподобаються нашому глядачу, і вони пройдуть дійсно на високому професійному рівні. Цього разу на новорічну ялинку прийшли наймолодші. Протягом зимових свят більше 3 тисяч дітей візьмуть участь у масових заходах та переглянуть казкову виставу в Палаці культури «Криба Залізрудкому». Тетяна Васильєва, Андрій Абрамов, програма «Місто».